На Прикарпатті буде показано презентацію майданчиків, які планується презентувати на Майфесті, виступ деяких гуртів, а також презентація наших хедлайнерів, які плануються виступати на Майфесті. Прикарпатті Майфест відбудеться 31 травня з 19 години на майданчику біля кінотеатру Шевченка. Хедлайнерами самого Майфесту будуть Іван Наві, популярний гурт, а також рок-гурти такі як Карна і Фаренгейт.